Ось такий процес. О, хліб вже. Подивимося, що воно. В коментарях пишіть, чи ви печете хліб ще домашній. Слава Ісусу Христу, слава Україні. З вами канал Ярік Мазур. І ззаді мене чути звук такий, це я приїхав до млина. У нас в селі є млин. Колись тут була ферма, це теж все позаростало. Там була пилорама, мій батько робив на пилорамі. Ну, а тут так і лишилося, колись газ заправляли отут. І, думаю, змелем, так як ми хліб дорогий, пшениця є, думаю, чому не змолоти. Ми 300 кг для проби подивимося, яка мука наша. Ну і, звичайно, зараз покажу вам ваш той млин. Працює. Ну і хочу спитати, хто ще з вас пече хліб? Ми купляли, звичайно, муку. Мука коштує зараз мішок 900, 1000 і більше. А так, взяли, змололи, якщо є пшениця, звичайно. Ну так як ми цього року намолотили непогано, і посіяли ще нормально. Кажуть, для проби ми 300 кг привезли. Подивимося, туди вищий сорт, перший сорт, там бачу 3 мішка різних, велика, не скажу, що мала, великий млин, нормальний. Ну і по цьому я просто покажу, розкажу, як вийде у нас з мукою і хлібом, як воно буде. Це буде, ми печемо собі деколи, тому що кажу, що мука сильно дорога, та й хліб дорогий. Буквально вчора спекли, але ще мали мішок в запасі, то вже розкрили, думаємо, що пізніше погода погана буде, то ми зразу пішли, поїхали, договорився і змелимо собі. Так само і буде висівка. Висівка поросятам, мука нам. По хлібі покажу, розкажу, коли жінка буде пекти. А так, зараз скільки воно вийде в нас хоч мішків, детальніше покажу. І скільки беруть, звичайно, за млин. Млин беруть 100 кг 350 гривень. Так як тут електрика, ну і треба слідкувати, так як недавно мотор згорів, не було діла. Людина теж хоче і заробити, але все ж таки порахуєте 300 кг, нехай я 1000 дам, 300 кг, хай буде, ну хай 200 кг буде муки. От, считаємо, рахуємо, так що вигідніше, звичайно. Ну і буде і темненька, яку хочете, хліба си спечете, запашного, ще якби в печі, то взагалі супер, а так в духовка, звичайно. Ну і буду дивитися, який у нас результат вийде по муці. Тільки що давав, показував. Чистенька, гарна, без висівки. Подивимося. Це хазяйка буде небагато. Печемо по 3 хлібині через день і нам вистачає. Внуки їдять великі хлібинки, виходить. А це поки пробуємо перший раз. Пекли з купчої муки. Отак вона робить, така мука. Трошки додається. Трохи такого кидає, чуть-чуть кидає ще сухих. І у нас отака мука, бачите. Це перші з вищим змішано разом. Трохи позмішували, думаю, щоб було. Подивимося, як вийде хліб. Соль, трошки оливи її і замішує. Вона скаже, що вона дає постійно. І нам подобається. Тепла вода, сіль, олива, дріжджі і мука. Мука. Цукор не давали ніколи. Хоч дають другий, цукру трохи кидають. Ну, ми так. Можна сироватка. Хто на сироватки, та замість цього. Теж непогано пробували, замісували. Зараз подивимося, як він буде міситися. І, звичайно, будемо дивитися, як буде підходити. Це я все детальніше покажу. Ну, а потім випічку хліба, вже як спечеться, я вам покажу ще хліб.
Ось такий процес. І по муці можна впізнати, як буде хліб. Постоянно якісь брали нові сорти. І він нас піщав пізніше такі. І вже жінка говорила, що мука супер. Ну а тут ще не домісила. Все, подивимося, що до чого. Так вона в мене повар-кондитер. З хлібом давно. Вдома мололи ми до тони зерна. І зиму, так як дітей було багатенько, і ми пекали. Дешевше обходились. Ну, заробляли тоді із зерна в колгоспі 3 тоні. Ще колгосп був, совхоз, чи як. Це 90-ті роки. І коли вже трошки вимісило, трошки влию олії. Воно буде тоді і менше прилипати до рук, ну і буде вимішуватися. А решта покажемо, як буде вже підніматися саме тісто. Ось такі форми маємо 3 штучки. Зараз маститься форма. І ми бачимо, наше тісто підходить. Бачите, як гарно підходить. Так що, я думаю, буде гарний хліб. Спечеться, ще вам покажу. А зараз виложимо в наші, бачите, формочки. Ну як тісто? Не дуже. Не дуже, але будемо дивитися, так? Не дуже як. Не так, щоб аж... Так, трошки підпливає. Ну нічого, дивимося, що Нічого, нам вийде. супер. Головне, щоб хліб був. Так. Головне, щоб був. Саме головне, щоб був хліб. А з тістом можна працювати. Чуть-чуть. Ну, це залежить все від муки, від зерна самого. Як зерно, який має білок, все. Але ми спекли своєї. Чесно, ми спекли. Небагато, 280 кг, 3,5 кг у нас вийшло муки. 3,5 мішка в нас вийшло муки. Дякувати Богу, що така є. Добре, що така є, та. А хліб він любий. Хліб, щоб був тільки хліб. І мир. А зараз ще третій положимо. Так вона А виглядає. хліб це супер. Буде, може бути. Ми пробували з неї вже зразу в перший день. Зробили оладки. Непогані. Підійшли все і малеча їла. Але, правда, тоді було з першого сорту. А тут ми змішали перший і вищий сорт. Так на млину змололо нам. Буде добре. А потім я вам покажу, як спечеться вже. Дивимося. Хліб. О, хліб вже. Давай подивимося, що воно. Отакий хліб зараз витягне по ще тепленький. Оце у нас такий супер. Красота. Як? Суперовський. А Супер. ви печете такий домашній запашнючий хліб. Ай, дивіться, яка красота. Це своя мука. Красота. Це ця мука, що ми змололи. Змололи. І дивіться, який хлібчик. Домашній. Великий. Дивіться, великий. Який запашний. Він підійшов. Пахне. Пахне Пахне. хлібчик. Клас. Гарненький. Ой, мама моя рідна. Пахне. Печіть хліб свій. І пишемо в коментарях. Зараз накриється. В коментарях пишіть, чи ви печете хліб ще домашній. Звичайно, купити муку, спекти хліб, краще за такі, але це все ж таки домашній. Так він вийшов. Рецепт жінкиної бабусі ще бабуся навчила її, і вона так пече. І ми смакуємо вже багато років. Нічого не змінюється. Додаємо, правда, деколи ми сироватка, якщо є. Раніше були корови, на сироватки теж непоганий, добре виходив. А так... На сироватки пахнючий. Пахнючий, добрий. Більш А так непоганий. Так що ми класно. не прогадали з хлібом і буде в нас зима забезпечена своїм хлібом. Так як хліб в магазині, самі знаєте, до 30 і більше гривень, а на день на сім'ю нашу йшло багато. Хліба
Тут, звичайно, є по вазі, і так він є більші, суперіші, і внуки їдять, непогано їдять. І чим хочуть, і бутерброди все зроблять, і з борщом, з чим хочуть. Завтра буде в нас зелений борщ. І з домашнім хлібом. З домашнім хлібом, а сьогодні будемо смакувати так. Всім здоров'я, Україні перемогу. Ну а ми з хазяйкою далі будемо займатися своїм, Слава Збройним силам України. своїм Дякую, ділом. що ми можемо спекти собі такий хліб. Так. До побачення.